Містяни та гості Одеси вже звикли, що навіть під час військового стану на Дерибасівській практично кожного дня можна було зустріти і музикантів, і вуличних танцюристів. Але принаймні поки що вони зникли, і це сталося після того, як між ними та представниками поліції стався інцидент. Соцмережами розійшлося відео, де були присутні танцюристи, очевидці та поліція. Автори відео стверджували, що правоохоронці півтори години не давали хлопцям виступати, не пояснюючи причин, а згодом приїхали представники військкомату і забрали двох хлопців із собою. У поліції пояснили, що патрульних викликав хтось із перехожих, заявивши про нібито виконання російських пісень. Щодо цього інформація не підтвердилася, але виявилося, що один з танцюристів скоїв два адміністративні правопорушення щодо військового обліку, тож поліціянти викликали представників військкомату. Також не до пісень зараз і вуличним музикам. Один з них, Віктор Кирилов, на днях заявив, що правоохоронці заборонили йому та іншим виступати на вулиці, аргументуючи це тим, що в країні війна і такі виступи неетичні. Так, ось Дерибасівська, Горсат і патрульна поліція в очікуванні на артистів. Ми звернулися за коментарем до патрульної поліції Одеси та головного управління Національної поліції в Одеській області, але поки там цю ситуацію не коментують.